Доброго номер 2, запрошується пара номер 49. Падва Едуард, Мустафаєв Кирил, готується 50. Пара Кула Богдан, Пожаров Наталья. На додамі номер 4 приглашається 52 пара Генюта Валерія Стешенко Кира. За ними готовиться 53 пара Супруна Кирина и Лапун Виктория. На додані номер 3 вважається 53 пара Сандріан Роберт Красновен та Сімов Ісмаїл Сімов. Пара номер 54 переноситься на 57 пару. Thank you.
На татами номер 3 повторно вызывается Касимов и Измаил. Пошло штрафное время. Рено номер 2, прошу пара номер 50.